Друзі, вітаю! Сьогодні готую салат «Червоне море», який на просторах інтернету користується попитом не один рік і постійно набирає не 1 мільйон переглядів. Одразу скажу, що не даремно, бо неймовірно швидко готується, відварювати нічого не потрібно, нарізав і готово. Смачно та просто. Для цього 250 г крабових паличок нарізаю тоненькими смужками, попередньо притиснувши кожну пласкою стороною ножа. Має вийти ось таке майже спагетті. Крабові палички можна замінити на відварені кальмари. Тоді це буде версія по-багатому. 3-4 помідори нарізаю теж соломкою. 1 болгарський перець. Так само. Додаю 1 зубчик чеснику, трохи чорного меленого перцю. І заправляю майонезом 3 столових ложки та дрібка солі. І салат можна уже їсти. Це буде його полегшена версія. Але це ще не все. Щоб салат був смачнішим і ситнішим, натираю на крупній терці 50 г твердого сиру, який завершає це смачне та ідеальне поєднання. Друзі, дійсно, смачний салат. Хто не готував, рекомендую. А головне, мінімум часу займає його приготування. Якщо такий салат готувати в сезон овочів, тоді це ще й недорого. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, усім пока, до нових цікавих відео!